Росія повинна відчувати відповідь за те, що вона робить проти нашої держави та людей. І наші воїни щодня забезпечують цю відповідь. Маємо подолати російське зло. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Кременчук – місто без околиць. Наразі працівники шляхового ремонтно-будівельного управління проводять ремонт важливої дороги на Ревівці. Подробиці вже за мить. Працівники шляхового ремонтно-будівельного управління оновлюють дороги міста, оскільки їхнє головне завдання – забезпечити комфортне життя містян. Наразі у Кременчуці триває ремонт дороги по вулиці Нескорених – від вулиці Кондратюка до вулиці Богдана Хмельницького. У перспективі цим маршрутом планують запустити тролейбус. Зараз ШРБУ готує із зупинки громадського транспорту, кармани, вірніше, під них, далі благоустрій поставить зупинки. Розширюємо проїжджу частину, тому що досить потужний трафік в цьому напрямку. І наше бачення, наше завдання, щоб трохи зменшити трафік через центральну частину міста Кременчука, щоб весь транспорт, який рухається з Світловодська, з Власівки, з того напрямку, він мав можливість їхати не через центр, а далі цією нормальною дорогою виїжджати на відповідно вулицю Кондратюка і далі рухатися до нагірної частини міста, до вулиці Київської. Кременчужан просять підтримати працівників комунального підприємства шляхове ремонтно-будівельне управління та з розумінням поставитись до тимчасових незручностей. Просимо вибачення у кременчужан за певні незручності, тому що нам довелося змінити режим роботи громадського транспорту, його маршрутну сітку скоригувати. Це займе десь півтора місяці робота, тому, будь ласка, звикніть до нового графіку. Після завершення ремонтних робіт все буде відновлено. Надалі в планах облаштувати тротуари та пішохідні переходи, аби зробити рух кременчужан комфортним та безпечним. Тротуари і пішохідні переходи будуть зроблені з урахуванням придатності для маломобільних груп населення. Кругом будуть зроблені пандуси, те, що ми говорили. На деяких ділянках доведеться покласти припідняті пішохідні переходи для того, щоб все-таки швидкість транспорту зменшити. Тому що ця дорога стане ширшою, вона стане з гарним покриттям і у водіїв буде виникати спокуса перевищити швидкість. Тому, будь ласка, всі ці засоби зниження швидкості теж облаштовуємо. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. В умовах, коли кожен день на лінії зіткнення приносить нові виклики, допомога з тилу набуває особливого значення. Тому Кременчук без зупину підтримує фронт і відчуває подяку з боку військових. Увага на екран! Підтримка Збройних сил України є пріоритетним напрямком роботи міської влади та всієї кременчуцької громади. Дрони, зарядні станції, інтерактивні панелі та багато іншого регулярно отримують підрозділи ЗСУ. Бійці на передовій відчувають цю підтримку і щиро дякують за все. Зокрема, одним із останніх пакетів допомоги став генератор разом із моторною оливою. Вітаю! 45-та окрема артилерійська бригада висловлює щирі слова подяки за надану волонтерську допомогу Кременчуцькій міській територіальній громаді та міському голові Малецькому Віталію Олексійовичу. З вашою підтримкою ми стаємо ще більш сильнішими і куди більш ефективніше діємо на полі бою. Ще раз дякую. Слава Україні! Дякуємо і вам, наші відважні воїни. Робитимемо все, аби покращити ваші умови життя на передовій, полегшити виконання усіх бойових завдань і наблизити перемогу. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. У мітингу проти відключень світла у Кременчуці, який відбувся 19 липня, помітили російський слід. Зокрема, серед організаторів є екс-телеведуча, яка за старою звичкою зустрічала Новий рік із Путіним. Докладніше в наступному матеріалі. Україною пройшла хвиля мітингів проти відключень електроенергії. Запоріжжя, Ніжин, Полтава, а минулої п'ятниці і Кременчук потрапив під вплив російської ІПСО. Мітингувальники перекрили одну з центральних вулиць міста – проспект Свободи. Якщо розібратися в походженні таких заходів, то чітко простежується слід російських інформаційних технологів. Причини очевидні. Подібні заходи дестабілізують ситуацію в країні, що безумовно грає на руку ворогу. Про це говорить і російський опозиціонер Марк Фейгін. За всіма будь-якими публічними, суспільно значущими діями в Україні стоїть Кремль. Його гроші, його вплив, його відношення, його інтерес – завжди, у тому чи іншому вигляді. У Кременчуці активно агітувала людей виходити на мітинг Алла Ковальчук, колишня учасниця шоу «Майстер-шеф» та в минулому ведуча програми «Все буде смачно».
Хочу звернутися до всіх кременчужан. Будь ласка, завтра, 19 числа, о 9 годині на центральній електростанції, тобто там, де АТБ, де зупинка напроти, буде мітинг. Досить сидіти без світла. Давайте будемо щось робити, реагувати, тому що якщо ми не змінимо свій стан, то наша верхушка це міняти не буде. При цьому сама жінка святкувала Новий рік під виступ Путіна і виголошувала тост за росіян. Ну що, в Росії зараз уже Новий рік, а ми по старій привичці повинні зустріти Новий рік разом з росіянами, тому що ми не будемо, ми не будемо міняти традиції, да. Давайте. За нас, ура! О, все. Ребят, давайте за росіян вип'ємо, давайте. Що за росіян? За нас, за всіх хороших, ми один народ, все нормально. Да, давайте. Ось такі тези, дуже вигідні для Росії, звучали з вуст жінки. А тепер вона підбурює людей виходити на вулиці міста та мітингувати. Та хай там як, висновок один. За організацією подібних акцій в Україні стоїть Кремль. Тож закликаємо всіх зважати на інформаційну гігієну. Уважно ставитися до провокативних меседжів, які ширяться соцмережами, та перевіряти їхнє походження, тобто перше джерело. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. У Великій Кохнівці під мостом виявили автомобіль «Шкода» із мертвим чоловіком. Поліцейські допомагали дістатися додому 77-річному чоловіку, що заблукав. Також рятувальники приборкували кілька займань сухої рослинності. Деталі за мить. В районі Великої Кохнівки під мостом знайдено автомобіль «Шкода» із мертвим чоловіком. Загиблим виявився місцевий 1974 року народження. Наразі розслідуються обставини трагедії. Також вчора до поліцейських звернулася жінка, яка повідомила, що виявила дезорієнтованого дідуся на вулиці Шкільній. Правоохоронці прибули за адресою, оперативно встановили особу 70-річного громадянина і доставили його за адресою проживання. Добрий день. Не може знайти, де він живе. Не пам'ятаєте, де проживаєте? Не пам'ятаю, де проживаю. Документи є якісь у вас з собою? Та не брали. Я питала, немає. Ану, подивіться, пожалуйста, в сумки. Я можу бути вільною. Дякую вам. Дякую. Спасибо вам. Та нема за що. І про роботу рятувальників. За минулу добу на території Кременчуцького району їм довелося ліквідовувати 5 пожеж у природних екосистемах. 21 липня горіла суха рослинність у селі Запсілля Омельницької територіальної громади. Цього ж дня виникли пожежі і у селі Строкачі Оболонської територіальної громади. Горіла трава цього дня і у селі Кияшки Горішньоплавнівської територіальної громади. А також в Глобиному та в Кременчуці по вулиці Перемоги. Пожежі виникали в селі Запсілля Омельницької територіальної громади, в селі Строкачі Оболонської територіальної громади, в місті Глобино Глобинської територіальної громади, поблизу села Кияшки Горішньоплавнівської територіальної громади, в селі Чаплинці Семенівської територіальної громади. Внаслідок пожежі сухостою відбулося поширення пожеж на приватні домоводіння. Внаслідок чого знищено 4 господарчі споруди, пошкоджено покрівлю господарчої споруди житлового будинку, знищено 4 кубометри дров. Внаслідок цього було врятовано одну господарчу споруду та один житловий будинок. Та також внаслідок цих пожеж знищено близько 6 гектарів сухостою. Причини виникнення пожеж наразі встановлюються. Рятувальники наголошують, не спалюйте траву, особливо у спеку. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини. Міська влада робить усе, аби сприяти безпеці руху на дорогах Кременчука, особливо під час відключень світла. Деталі в наступному сюжеті. Через рашистські удари по енергооб'єктах України побільшало випадків аварій на ділянках доріг, де світлофори не функціонували в зв'язку з відключеннями. Комунальне підприємство «Міськсвітло» вже тривалий час займається встановленням систем автономного живлення на світлофорні об'єкти Кременчука. Однак міський голова Віталій Малецький вчергове наголосив на важливості збільшення кількості автономних світлофорів з батареями на перехрестях з підвищеним трафіком. За дорученням міського голови Віталія Малецького ми продовжуємо роботи з забезпечення світлофорних об'єктів постійним струмом і щоб вони постійно працювали. На сьогоднішній день вже було встановлено 2 пристрої безперебійного живлення для світлофорних об'єктів на перехресті проспекту Свободи та вулиці Вадима Пугачова, а також на перехресті вулиць Університетської та вулиці Небесної Сотні.
Ще 3 світлофорні об'єкти міста отримали постійне живлення. Загалом на перехресті вулиць Київська та Вадима Пугачова без відключень діють 8 транспортних і 12 пішохідних світлофорів. На перехресті проспекту Свободи та вулиці Вадима Пугачова 9 транспортних і 6 пішохідних. Перехрестя проспекту Свободи та вулиці Європейська обладнане 10 транспортними і 8 пішохідними автономними світлофорами. На перехресті проспекту Свободи та вулиці Троїцька 9 транспортних і 4 пішохідні. І на перехресті вулиць Університетська та Небесної Сотні безперебійно функціонує 8 транспортних і 8 пішохідних світлофорів. На сьогоднішній день плануються роботи з установки пристроїв безперебійного живлення на залізничному вокзалі. Це перехрестя вулиці Халоменюка та вулиці старшого лейтенанта Кагала. Фахівці КП «Міськсвітло» за узгодженням з міською владою працюють над збільшенням кількості таких світлофорних об'єктів і надалі. А саме на перехрестях вулиць старшого лейтенанта Кагала та Тараса Шевченка, вулиць Київської та проспекту Свободи, район меморіалу «Вічно живим», вулиць Небесної Сотні та Соборної, вулиць Троїцької та лікаря Богаєвського, а також вулиць Сумської та лікаря Богаєвського. Робота заради блага кременчужан триває. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Музика не тільки надихає на нові звершення, а й зміцнює дух українців. Саме тому минулими вихідними у міському саду відбувся благодійний концерт гурту «Просвіт». Як це було? Дивіться далі у матеріалі. У суботу, 20 липня, кременчужани мали можливість насолодитися живою музикою у виконанні місцевого гурту «Просвіт». Авторська музика, яка поєднує у собі поп, рок та етностилі, зачаровувала та заряджала своїм драйвом кожного слухача. Та окрім насолоди, містяни також змогли долучитися до благодійної справи – допомоги Збройним силам України. У нас є окремі запити, саме чому ми тут зібрались допомагати. Тобто у нас є цільова допомога. Для 95-ї бригади ми збираємо для мавіків на акумулятори, для 92-ї бригади збираємо на шини для автівок. Намагаємось підтримувати, щоб військові знали, що вони не одні, що навіть ми тут хоч і в тилу, але ми за них переживаємо, ми хвилюємось, ми хочемо також, щоб наша країна найскоріше перемогла і щоб всі військові повернулись додому до своїх родин. Сьогодні будь-яка підтримка наших мужніх воїнів у боротьбі з загарбниками є важливою. Тож під час концерту музиканти влаштували аукціон, на якому розігрували прапор з підписами військових 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. На жаль, вже там більшість, хто писав свої розписи, їх вже немає в живих. Вони стали, як кажуть, вічними янголами-охоронцями. Ось, але ті, хто після них, вони продовжують справу і якось теж допомагають. Як кажуть, самі собі допомагають. То прапор дадуть нам на аукціон, то ще щось. Атмосфера вечора була наповнена єдністю та підтримкою. Кожен відчував себе частиною великої справи. Глядачі аплодували, висловлюючи свою вдячність та повагу музикантам за ту неоцінену допомогу нашим захисникам та можливість зробити свій внесок у нашу перемогу. Зараз є все ж такі люди, які говорять, ну, не потрібна музика, це все не на часі, яке весілля, але я хочу, щоб всі розуміли, що і весіллю також є місце, і радості. Бо без радості взагалі життя немає. Я не знаю, як можуть люди жити без радості, постійно у відчаї. Це ж не надає сил зовсім. Тобто радість завжди має бути. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У неділю у Кременчуці відбувся традиційний спільний молебень, під час якого священнослужителі різних конфесій молилися за Україну. Подробиці далі. Від початку повномасштабного вторгнення щонеділі на площі Перемоги у Кременчуці збираються священнослужителі та віряни різних конфесій та возносять спільну молитву за Україну. Віруючі звертаються до Бога з проханням про мир і благополуччя для нашої держави. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до тебе, зміцни силою твоєю, побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогу над ворогами нашими, зміцнися могутньою твоєю правицею державу нашу європейську Україну, збережи військо наше, пошли ангела твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворогнецю і мир утверди. Понад 2 роки в Україні триває війна. Українські захисники протистоять рашистським окупантам. Усі присутні молились за здоров'я та життя усіх, хто захищає українців зі зброєю в руках, що хвилини ризикуючи власним життям.
Боже, дякуємо тобі за твою любов, за твою милість і благодать, яка діє в житті кожного з нас і в житті народу України. Ми дякуємо тобі за захисників наших, яких ти бережеш в своїй руці, і бережи надалі життя і здоров'я кожного з них. Тримай міцно і даруй спокій, щоб в усяких обставинах вони завжди покладалися на тебе і приймали силу від тебе. У найважчий період для України ці молитви мають особливий сенс та спільну мету – зупинити насильство та відновити мир Україні. Почуй крик усіх твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства. Господи, нехай припиниться війна, яка загрожує твоїм створінням на небі, на землі і на морі. Молитви єднання стали символом мирної опозиції та волі українського народу. Учасники вірять, що сила спільної молитви допоможе у досягненні миру та відновленні державного суверенітету. Господи, ворог підступно вбиває не тільки на полі бою, але й тут, в глибокому тилу, ми втрачаємо найкращих наших синів і доньок. Господи, допоможи, щоб це не змогло зламати нас як спільноту. Щоб ми залишались вірними тобі. Щоб ми залишались в довіри тобі. Господи, щоб попри все ми вірили, що буде перемога. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Футбольний клуб «Кремінь» може повернутися до першої ліги у чемпіонаті України з футболу. Це стане можливим, якщо ФК «Звягель» зніметься з чемпіонату. Усі подробиці дивіться далі в сюжеті. Чемпіонат першої ліги з футболу завершився не надто вдало для футбольного клубу «Кремінь». За його результатами кременчуцька команда посіла 8-ме місце у групі вибування, що не дало їй можливості зачепитися за зону перехідних матчів. Проте, попри невдачі на обрії, з'явилася нова надія на повернення до першої ліги у новому сезоні. Футбольний клуб «Звягель» минулого сезону фінішував третім у другій лізі та завдяки перемозі у перехідних матчах здобув право виступати у першій лізі. Але зараз команда близька до зняття чемпіонату, тож є надія, що його місце займе футбольний клуб «Кремінь». Однак перед командою постали серйозні виклики. Стадіон, де грає футбольний клуб «Кремінь», має штучний газон, який більше не відповідає вимогам першої ліги. Через це підопічні Ігоря Климовського змушені будуть шукати інший стадіон для своїх матчів. Розглядаються два варіанти – стадіон у сусідніх Горішніх Плавнях або запасний варіант у Кропивницькому. Попри труднощі, вболівальники та команда з оптимізмом дивляться у майбутнє, сподіваючись на успішне повернення до першої ліги та подолання усіх викликів на цьому тернистому шляху. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини. Миру всім і наснаги, здоров'я та Божого захисту українським військовослужбовцям. Дякуємо за віру, якої додаєте своїми успіхами. Слава Україні та її героям!